Вітаю! Інформаційні підсумки дня сьогоднішнього, 30 червня, готові до вашої уваги. Для вас працює Яна Шершун. Нині у випуску говоримо про таке. Є чи нема? Цінова стабільність. Дорога в Лозі. Нарешті ремонтують. Долина вовків. Прихисток для диких тварин. Творча молодь. Відкриття табору. Безоплатна підтримка населення. Центр правової допомоги. Бойові мистецтва. Спортивні здобутки. Продовж минулої доби, 29 червня, ворог проявляв активні бойові дії з застосуванням гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На окремих ділянках бойовики використовували озброєння танків та міномети. Російські окупаційні війська 34 рази вдалися до прицільного вогню по наших позиціях, 8 з яких – із важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу операції Об'єднаних сил. Внаслідок активних бойових дій двох наших захисників поранено. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін звернувся з проханням до закарпатського режисера В'ячеслава Бігуна, який не вживає їжі з 12 червня, припинити голодування. Розмова відбулася після перегляду фільму «Сильні духом». І вже на сторінці у Фейсбуці самого кінорежисера з'явилося повідомлення, що він припинив голодувати. Пише, що побачився з бабкою на Закарпатті. Виявляється, звістка дійшла й до неї в далеке село. Прислухався до найрідніших людей і до вас, до себе. Добре відчув, як то голодувати. Живитися духом, не хлібом єдиним, і часом труїтися. Зробив висновки, узагальнюю. Між тим, за ті тижні мало що змінилося. Жодного бранця, ані Олега, ані інших, не звільнено, підсумував В'ячеслав Бігун. Майже у всіх областях України масово загинули бджоли через обробку посівів небезпечними для комах пестицидів. Лихо минуло тільки Закарпатську область. Спілка пасічників України називає одну нашу область, де немає великих масивів посівів і де немає випадків отруєнь. А так, практично у всіх областях є випадки отруєнь бджіл. В одних більше, в інших менше. У спілці додали, що такого масового випадку отруєння бджіл досі не було. Так, внаслідок отруєння загинули близько 18 тисяч бджолиних сімей. П'ятий місяць поспіль на Закарпатті індекс споживчих цін вищий, ніж по всій Україні. Така неприємна тенденція спостерігалась як взимку, так і навесні. Наразі за невеликий проміжок часу, та все ж статисти відмічають стабільність. Які продукти здорожчали, які здешевшали і що буде далі, дізнавалися наші журналісти. На споживчому ринку області в квітні у порівнянні з березнем ціни на продукти зросли на 0,6%. Найбільше здорожчало молоко та алкоголь, розповідають у відділі статистики. Молоко на 2,1%, м'ясо та м'ясопродукти на 1,6%, макаронні вироби стали дорожче на 0,5%, хліб на 0,2% і так далі. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на 2,1%. Ціни на одяг та взуття протягом звітного місяця не зростали. Вартість деяких товарів навіть зменшилася. Так, на 4,5% подешевшав цукор, на 3,7% – яйця. Дуже швидка пішла тепла весна. І такі товари, як ранні, як клубніка, черешня, вишня, капуста, цибуля рана, в нас значно нижчі стали ціни у квітні, ніж були вони в інших країнах, в інших областях України. Чому? По тій простій причині, що наші краяни, вони вирощують продукцію самі, і ми не тратимо кошти для відвантажень, тобто транспортні витрати для нас не є такі актуальні. Незважаючи на те, що Закарпатська область – одна з найменших в країні, п'ятий місяць поспіль на Закарпатті індекс споживчих цін вищий, ніж по всій Україні. Швидкість його вже впала, звичайно, але п'ятий місяць поспіль. А чому? Ні, причини статистика точно, що не може назвати, ми лише констатуємо факти. Якщо в минулі роки ціни на 19 основних продуктів, які складають споживчий кошик, з боку органів влади були контрольованими, то з 2018 року ціни у вільному плаванні. І це одна з основних причин, припускають фахівці. Що стосується прогнозів, наразі кажуть, можливе незначне подорожчання цін на одяг та взуття. За оперативними даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, за 25-й тиждень 2018 року на кір захворіли 1273 людини, 487 дорослих і 786 дітей. Це на 10% менше, ніж минулого тижня. Найбільше людей захворіли на кір у Львівській, всього 3845 осіб, та Закарпатській областях – 2712 осіб. За звітний тиждень від кору померла восьмирічна дитина у Миколаївській
області. Всього з початку року від ускладнень кору померло 12 людей, 8 дітей і 4 дорослих. Майже 500 громадян потонули у водоймах країни з початку року. Лише з початку червня кількість загиблих становить понад 170 осіб. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Проте навіть така статистика не лякає людей, які нехтують застереженнями співробітників служби порятунку. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є саме недотримання громадянами правил безпечної поведінки. У розпал літніх канікул збільшується також кількість загиблих і серед дітей. Малеча вирушає на місцеві ставки без супроводу дорослих, часто навіть не вміючи плавати. Так, в червні вода вже забрала більше 20 маленьких життів. Ще 8 дітей вдалося врятувати. Крім того, важливо пам'ятати, що відпочинок біля водойм та вживання алкогольних напоїв – речі несумісні. До Дня Конституції «Укрзалізниця» призначила 11 додаткових поїздів, але в напрямку Закарпаття – жодного. Люди в мережі скаржаться, що доїхати у найближчі дні в Київ чи повернутися з столиці нереально, квитків нема. Найкраща ситуація із одеським напрямком – придбати квитки на Закарпаття ні до Ужгорода, ні до Мукачева чи Рахова нереально. Дорожники взялися за ямковий ремонт дороги у селі Лоза, що відноситься до Іршавської ОТГ. Це перший етап реалізації проєкту капітального відновлення 4 кілометрів автошляху від населеного пункту до повороту до Іршави, розрахованого на 3 роки загальною вартістю 20 мільйонів гривень. Що вже зроблено і що у планах, розкаже Ірина Ковальчук. Важка техніка працює у селі Лоза Іршавської об'єднаної територіальної громади. Тут дорожники латають ями. Для місцевих жителів це подія неабияка, адже автошлях років 30 не ремонтували. Тож зрозуміло, що дорога у жахливому стані. Їздили ужасно, тому що не було дороги взагалі. Зараз принаймні можна їздити, тому що ямковий ремонт, але лучше, тому що завжди треба ремонтувати машину. Портяться, ходова. Невозможно їздити, просто невозможно. А ті діти, що йдуть цим селом, що їх везуть теж, це на біциклях, це на чому. Ужасно. Дуже погано. То не встигав машину ремонтувати, постійно ходова. А тепер краще. Загалом 4 кілометри автошляху заплановано відремонтувати. Через все село аж до повороту на Іршаву. Проте реалізовуватимуть проєкт поетапно. 2 кілометри ямковий ремонт зробився, і 2 кілометри нам треба буде на капітальне будівництво. Просто за один рік ми не можемо, тому що проєкт коштує 20 мільйонів. То нереальна, непідйомна сума для Іршавської ОТГ. Перший, другий рік будемо йти вниз, від церкви вниз. Третій, той, що зараз ми робимо ямковий, вернемося до нього на третій рік. Для того, щоб і зберегти, і можна було хоча б якось проїхати, тому що тут те ж саме було, що внизу, ми мусили всякі зробити. Тобто спочатку зробити ямковий, а потім на третій рік повернемося, зробимо капітальний. Перший крок зроблено, тож місцевим жителям треба набратися терпіння, аби за 3 роки дорогу відремонтували капітально. Начальником басейнового управління водних ресурсів річки Тиса призначено Олега Кісіля. До цього він працював тут головним інженером. 27 червня відбулося офіційне представлення нового керівника фахівцям басейнового управління першим заступником голови Держводагентства України Михайлом Хорєвим. На Міжгірщині нещодавно з'явився прихисток для вовків. Тут за тваринами доглядають, їх годують та, якщо треба, лікують. Живуть тут кілька вовчих родин, є також і маленькі вовченята, маму яких вбили браконьєри. Більше про унікальний екопарк «Долина вовків» дивіться в сюжеті. Зараз ці вовченята грайливі та безтурботні, а їх життю нічого не загрожує. Та коли їм було всього тиждень, вони залишились без мами. Цих малих я взяв у Великому Березному, там браконьєри застрелили вовчицю, їхню маму, а малих я від них купив. Тут в мене є вольєри, тут будуть утримуватися. Вони ще сліпі були, зараз їм місяць, вони всі вижили. В нормальному стані зараз, так як собаки вже привикли, бігають. Новою домівкою для цих лісових мешканців став екопарк «Долина вовків». Тут про них турбуються та за ними доглядають. Бачите, як відрізняється цей карпатський вовк від степового? В нього більш такі лапки білі йдуть, і очі сиві, і сюди він білий, а в степового воно жовтого йде кольору.
оце жовтого, очі такі жовті, в цього такі очі сині, синьо-сиві якісь такі. На відміну від вовчих родин, які живуть у вольєрах, ці вовченята гуляють, де заманеться. Щоправда, під пильним оком пана Юрія, власника екопарку. Ну, а тихі години вони зазвичай проводять у господарському підсобному приміщенні. Цим вовченятам зараз лише один місяць. Зараз вони грайливі і доброзичливі, але вже приблизно за півроку в них повинен проявитись справжній вовчий характер. Живуть в екопарку і кілька вовчих родин. Умови, в яких раніше тримали цих тварин, залишали бажати кращого. Деяких навіть довелось відгодовувати. Зараз тут можна побачити сірих степових вовків, карпатських, чорних канадських та білих полярних. Це полярний вовк. Він обитає там, де вічна мерзлота. Він практично не буває влітку. Його природні умови – постійно зима. Там, де білі ведмеді, він там з ними. Це самка. Це дуже дикі такі, бо вони дикі, бо сірі і чорні, вони спокон віків десь з людьми контактували, а ці ніколи з людьми не контактували, і в них немає такого інстинкту. Вони приходять, нюхають і кусають. Він так кажеться, що він такий спокійний, просто йому жарко, зато він спокійний. А він зимою бігає так. У вольєр до вовків заходити категорично забороняється, однак власника екопарку вони до себе підпускають. Бачите, їх можна навіть погладити, але не всі. А так в більшості по двоє. Сірі живуть по двоє, самка з самцем. Вовк заслужено носить звання найрозумнішого дикого хижака світу та кращого мисливця дикої природи. Вполювати вовка можуть лише підступні мисливці. Вовк – це сама розумна тварина в лісі. Людина, яка спіймає вовка – це справжній охотник. Його дуже важко спіймати. У нас давно, коли ловили вовка в капкан, то спочатку ставили любе залізо, десь там ту гусельницю із трактора, і вона рік, там де вовк ходить тропою, там вона рік лежала, та гусельниця, залізо це. Потім ту гусельницю забирали, ставили капкан, і тоді вовк міг потрапити в той капкан. Він привик до запаха заліза. Вожак найменше живе, тому що він постійно у напорузі, він постійно переживає за всю стаю, він психологічно дуже виснажений, і зато він менше живе за всіх. Він сам вирішує, куди охотитись, де, на кого охотитись. Пан Юрій розповідає про відданість цих тварин. Цікаво, що коли він годує дорослих вовків, самиця відразу починає їсти сама, а самець їжу спершу несе до вовченят, а потім вже їсть сам. В дикій природі вовки також завжди піклуються про своїх і ніколи не залишають їх непризволяще. Перші йдуть самі слабі. Потім після слабих йдуть самі сильні, після самих сильних йдуть молодняк і самий останній йде вожак. Самі перші йдуть слабі, то для того, щоб вони не відстали від стаї, бо якщо вони відстануть, вони можуть загинути. Хоча екопарк відкрили зовсім нещодавно, побачити цих диких тварин охочих вже вистачає. Ми взагалі їхали, так навіть не чули про то, нічого не знали. А отак мимо проїжджали, дивили, оголошення стоїть вовки. От зайшли, подивилися. Дітьми дуже задоволені. Я вовків не боялася зовсім. Мені дуже цікаво на вовка подивитися. І очі такі великі. Цілком можливо, хтось з цих тварин повернеться у дику природу, а хтось залишиться тут. Та, як обіцяє пан Юрій, незабаром екопарк планує розширювати. Тож на прилеглих територіях вже зовсім скоро оселяться і інші дикі тварини, які знайдуть тут прихисток. І відпочиватимуть, і займатимуться. На Мукачівщині вже 26-й рік поспіль відкрили літній табір для талановитих та обдарованих школярів області. Тут майстер-класи їм проводитимуть відомі музиканти краю. Водночас для дітей організують екскурсії цікавими місцинами Закарпаття. Урочистим концертом вже традиційно вирішили відкрити літній табір для талановитих та обдарованих. Хтось тут вперше, ну а ті, хто вже відпочивав в таборі, діляться враженнями. Я займаюся танцями і граю на скрипці. Я минулого разу була на другій зміні. На другій зміні ми їхали на екскурсію, було дуже цікаво. У кожної дитини свій хист. Хтось співає, хтось грає на музичних інструментах. Перші акорди відомої пісні – відразу загальна підтримка залу. Це учні мистецьких шкіл Закарпаття, їх є 65 шкіл з усієї області, які стали переможцями. Це українських, міжнародних, обласних, регіональних конкурсів –
кожен у своєму, по своїй спеціальності. Вже в 26-те на базі Чинодіївської школи мистецтв у оздоровчому таборі «Гармонія» збирають найталановитіших дітей нашого краю. Тут вони і займатимуться, і відпочиватимуть. Діти будуть відпочивати насамперед, бо все-таки це вже не школа, це справжні канікули. Але ви бачите, вони прийшли своїми музичними інструментами і із ними будуть займатися, будуть давати мастер-класи відомі в нашому краї музиканти, неймовірно авторитетні. Це голови циклових комісій Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора. Відпочинок у літньому таборі «Гармонія» називають п'ятою чвертю. Втім, діти цю чверть люблять найбільше, адже вони займаються тим, що до вподоби, та активно спілкуються між собою. Ми створюємо тут дитячі колективи вже за цей невеличкий короткий час, за 21 день. Духові оркестри, ансамблі струнних інструментів, народних інструментів. І от уявіть собі, Рахів і Великий Березний. Ясеня і Міжгір'я. Дітки не знали ні одного, а сюди прийшли, і вони за 3 неділі позанімалися, створили нові прекрасні колективи, і в них виростає дуже здорова і прекрасна конкуренція. Попереду у цих школярів насичена програма, різноманітні екскурсії та поїздки до цікавих родзинок Закарпаття. Знати та навчитись відстоювати свої права має кожен громадянин України. Про це неодноразово під час круглого столу у Хустській районній адміністрації наголошували представники Хустського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. До обговорень та співпраці запросили представників громадських організацій та місцевої влади. Більше дивіться у сюжеті. Донести до більшої кількості громадян, що правову допомогу у нас в країні можна отримати безкоштовно. Така мета заходу, каже директор Хустського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Аліса Богдан. Вирішувати проблемні питання можна та потрібно у правовий спосіб. Для повного успіху нам потрібно, щоб громадські знали, що такі правові послуги є, і вони можуть ними скористатися. Тобто достукатись до громадян – це наш обов'язок. Для того, щоб про можливість безкоштовно отримати правову допомогу дізналося якомога більше людей, до співпраці запросили громадські організації та державні установи. Люди з обмеженою можливістю – одна з категорій, які безкоштовно можуть отримувати правову допомогу в центрі. За круглим столом їх інтереси представили Ольга Литвин та Сергій Ньорба. Шкала поводу організаційного розвитку, і виступали різні представники, зараз в Україні інтенсивно починають впроваджувати, але це поки що на центральному рівні, на рівні областей починають впроваджувати так зване соціальне замовлення. Тобто, коли громадський сектор, представники громадських організацій мають можливість формувати замовлення на певні соціальні послуги. Спільно, звичайно, із установами соціального захисту населення. Життєвих питань, в яких краяни почувають себе незахищеними, чимало, наголосили присутні. Одним з таких є земельне. Дуже наболіле питання і проблема, яка коснулася і наших представників, яка от АТО, учасників АТО, і взагалі в цілому громади Куста, в якій ви приймали участь також. Це тема цих якраз земельних питань, наскільки вона рішена у Хусті, в місті Хуст, бо там практично коснулося вже сьогоднішнього дуже-дуже великої проблеми ромського питання. До центру за консультацією або іншого роду правовою допомогою з 1 січня по 25 червня звернулися майже 3 тисячі осіб, розповідають його представники. З них кількість правових консультацій отримано 2818. Заяву про надання БВПД, то безоплатної вторинної правової допомоги, 135 заяв, рішення про надання БВПД 123. Доручень адвокатам було 118, штатним працівникам, це працівникам бюро та нашому відділу представництву, було 26. Нагадаю, що з 1 червня за ініціативою Міністерства юстиції України стартувала інформаційна кампанія «Безоплатна правова допомога завжди поруч». Та у межах проекту «Я маю право» розпочати масштабну інформаційну кампанію «Стоп насильство по всій Україні». На Хущині та й загалом на Закарпатті активно розвивають бойові мистецтва. Окремим федераціям немає року, а деяким взагалі кілька місяців. Однак вже здобутки чималі. До прикладу, на чемпіонаті Європи та світу з кікбоксингу у Києві наші закарпатські медведі здобули 5 медалей. Більше про спортивні досягнення у сюжеті далі.
Бойові мистецтва на Закарпатті та, зокрема, на Хущині стрімко розвиваються. І не дивлячись на короткі терміни існування, тут вже мають чималі здобутки у різних своїх видах. Нам ще нету года, год у нас буде 5 октября тільки, нам зовсім ще немного. Как это все началось? Так получилось, что нас пригласили тренировать, пригласили, чтобы мы отвечали за ответвление кикбоксинга и смешанных единоборств Закарпатской области. И мы выбрали Хуст и первый клуб, и первые дети наши клуба, это было Вилятина. Набирают очень больших оборотов на Закарпатье также, потому что уже многие федерации, которые занимаются и карате, и кикбоксингом, и боксом, и борьбой, так же самое просто, переходят участвовать в смешанных единоборствах. Почему? Потому что разнообразная техника, есть как ударная техника, есть и борцовская техника. Власне, не так давно вперше спортсмени Закарпатської обласної федерації кікбоксингу «Іска» виступили на чемпіонаті світу та Європи, який проходив у Києві. Закарпатські медведі здобули найвищу нагороду. 5 медалей привезли. У нас Сужгорода Саннік Олександр став чемпіоном міра, чемпіоном Європи. А Копіл Надія у нас стала призерка міра і призерка Європи. Мігук Едуард у нас став призер Європи. 15-річна Надійка з Хуського Вилятина всього півроку у спорті, однак вже досягла чималого успіху. Дівчина каже, все завдяки підтримці батьків, друзів та тренерів. Мені з самого дитинства подобалися такі види спорту, і я вирішила спробувати, чи буде мені це підходити. І одразу ж з першої тренування поняла, що це моє. Хочете ще брати більше участі в якихось змаганнях високого рівня, але до цього потрібна велика підготовка, і якщо тренуватися кожен день, можна достигнути багато. В Одесі на Кубку світу з козацького двобою нашу область представляло 2 бійцівські клуби. І, відповідно, звідти закарпатці вибороли більше медалей у різних категоріях. Всього їх було 15, з них 4 привезли безпосередньо на Хущину. Володимир Голуб повернувся призером. Я виступав в 2 розділах. В более жестком разделе это полный фулл контакт ММА и раздел более облегченный, где в партере добивать нельзя. Получается ударная техника, борцовская техника до партера можно переводить в партер и делать болевые приемы на руки, удушающие, но без добивания. Вот по этой версии я дрался с итальянцем, мы вышли с ним в финал. Михайло Сападош із Вилятина здобув у своїй категорії золото. Власне, він став володарем кубку. Спочатку я хотів як для самооборони, це мені більше подобалося, думаю, може це мені пригодиться на вулиці. Тепер я подумав, а вдруг воно мені в житті понадобиться. Я хочу продовжувати займатися далі. Прежде всего, каждый вид спорта, кикбоксинг или другой вид спорта, он нужен для того, чтобы дети наши развивались физически. Что касается именно кикбоксинга, это техника ударная рук и ног. Больше роблят в клинче, то есть борьба в стойке. Ну и больше роблят, акцентируют больше на ноги, на колени и на локти. Менше на руки. Починати займатися цими видами бойових мистецтв можна із 3 років. Однак, чим серйозніша версія, тим вік дитини старше. 2. 3. Не треба спішити. 4. Вот. Де Сава? Спішай. Які теж будуть. Я люблю займатися кікбоксингом, бо це цікавий вид спорту. Я люблю дуже займатися кікбоксингом, тому що я дуже люблю нарабатувати удари. Я мрію стати чемпіоном міра. У спортсменів ще чимало різних змагань. Однак у тих, хто вже встигли зарекомендувати себе, є мрія – потрапити на чемпіонат Європи у Польщу та Німеччину, чемпіонат світу в Австралію та Іспанію.
У Полянській ОТГ проходить фестиваль громадського здоров'я «Поляна сили». Вже відбувся майстер-клас з оздоровлення та омолодження, який провели спортсмен і професійний мандрівник, і автор методики майстер-класу «Голтіс» та лідер руху «Стріт Воркаут» в Україні Денис Мінін. Також спортсмени планують встановити національний рекорд України з перетягування канату. У Мукачеві в замку Паланок стартував велосипедний марафон «Три замки Закарпаття». В заході беруть участь як професіонали, так і аматори, а також учасники бойових дій. Зазначається, що серед спортсменів 20 ветеранів АТО, які отримали поранення, каліцтва та контузії. Їхня сила духу добре демонструє неймовірні можливості людини. Маршрут, окрім Паланку, пройде до палацу графів Шенбурнів та до замку Сент-Міклош у Чинаєві. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 30 червня. А вже завтра у 7 днях ви дізнаєтесь про таке. Горянська ротонда – середньовічна перлина Закарпаття. Фестиваль ковальського мистецтва. Гамора-2018. Слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Гарних вихідних, на все добре!